Навколо президента Франції Ніколя Саркозі розгорівся справжній фінансовий скандал. Лідера країни звинувачують в отриманні 150 тисяч євро на передвиборчу кампанію незаконним шляхом, а саме від власниці компанії Лоріаль Ліліан Бетанкур. Деякі члени уряду Франції вже виступили за підтримку Саркозі та відкидають звинувачення. Не існує жодного доказу того, що ця інформація правдива жодного конкретного факту, який би свідчив про незаконне отримання готівки. Наша думка така: Саркозі не винний. Звинувачення проти Саркозі висунула колишній бухгалтер найбагатшої жінки Європи. Вона пропрацювала на пані Бетанкур 20 років. Бухгалтер стверджує, що скарбничий партії Саркозі під назвою UMP у 2007 році отримав 150 тисяч євро готівкою. А також, нібито, президент Франції особисто регулярно отримував невизначені суми коштів із рук самої Ліліан Бетанкур. Представники парламенту Франції вимагають правди. Ми просто хочемо знати, як усе було насправді. У нас немає наміру нікого звинувачувати або виправдовувати. Нам потрібні реальні факти. Нинішній скандал став черговим у серії негативних сенсацій, пов'язаних із французьким парламентом. Утім саме він виявився причиною відставки двох міністрів. Наприкінці минулого тижня свої повноваження склали. Ален джоянде, міністр Франції у справах співробітництва та франкофонії, та Крістіан Бланк, держсекретар у справах Великого Парижу.